Так, друзі, ну а наступний білий грибочок нам що попав, то попав. От то білячок. Подивіться, яка там шапка. Ух ти, який. Ви це бачите? Ага, а я сюди ходжу вже цілу осінь. Тут така маленька дорога, і тут лишилося метрів 4. Камістина коронна. Зазирав я цілу осінь тут. Не було, не було, не було. А сьогодні, 21 жовтня, він тут виріс. Ух ти, це така бочечка, але грибок. Опа, та ти шо? Ти подивіться тільки. А? Ну це гриб. Невже вони ще підуть гриби? Ух ти, що я бачу? Це просто капець. А як його зразу не замітив? Зараз не переключаємося. О, я цього тримаю в руках. Витягнув я там його збоку. А тут на горбочку ще один братан. Подивіться, таких два білих. Один біля одного. Ух ти, оце одна насолода. Оце одна насолода. Ось, іменно за ними я і прийшов. Ну, в цьому місці вони все ростуть, то ростуть. Шикарні білі. Але спрацювало воно аж під кінець сезону. Весь сезон я відходив, тут зазирав, не було нічого. Ну, та не добре. Та добре і таке. Ось таке два. Зараз я ще тут поколочуся. Якщо щось знаходжу, обов'язково включаю. П'ять хвилин перекур. Знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і слідуючий день тихого полювання. Вирушили ми з Джеком сьогодні. Зранку, на годинку минула 8 година. Ми вже на підході до грибних місць. Будемо починати сьогодні з Бучини шукати білих грибів. Минулого разу ми знайшли на самому виході гарних таких делікатних білих грибочків, але дощ пустився і ми так не встигли толком походити. Тоді я поговорю з глядачами. Не даю мені вам слова сказати, бачите? От. Походили ми з Джеком буквально півгодини. І пустився дощ. Під дощ ми довго не ходили, то вже й була година пізна, минула 16:00. Рішили йти тоді додому. Сьогодні у нас субота, на календарі 21 жовтня 2023 рік. Що у нас сьогодні по погоді? Погода у нас хмарна з проясненням. Може бути навіть дощ. Бачите, як позатягав. От, сіли ми на такій галявині на 5 хвилин перевести дух, бо майже годину йшли сюди. Бо по тих лісах долину немає взагалі нічого. Ліс порожній, хоч і є по лісі волога. Падали трохи дощі, сирувато, мали би і піти опеньки, але їх теж немає. У сусідньому районі бачу фотографії, недавно у себе в групі виставляли люди, що полізли червоні опеньки. Але сьогодні вони нас не цікавлять. Сьогодні ми підемо шукати ще білі гриби, хіба би ненароком десь на них напоролися, то вже будемо брати і зрізати. От. А завтра у нас неділя, то ми, напевно, її лишимо на пошуки білого, не білого, а на пошуки опеньок. Підемо по тих місцях, де я знаю, де можуть бути опеньки. На дворі у нас дуже степліло, ну тепло просто, тому, а зараз буду скидати бушлата, бо я вже упрів торба, поки сюди дійшов. От. Тепла ніч, то сьогодні у нас друга вчора і сьогодні дві теплих ночі. Це дуже дає такий позитивний сигнал на те, що грибний сезон ще буде продовжуватися. Не знаю, скільки, правда, ну, ще може щось буде. Ну, сподіваюся на те, що грибів буде. Ну, купицями це вже не варто. Гриби будуть попадати поодинокі, але, сподіваюся, будуть попадати гарні. От, ну що, добре, а ви сідаєте зручніше. Підписуйтесь, як завжди, на канал, ставте пальцем вверх, підтримуйте нас, бо це саме головне, бо без вашої підтримки взагалі немає інтересу цим все займати. От. Ви єдині, хто дає нам поштовх для цих зйомок і походів у ліс. Добре. Сідаємо зручніше. Кіць-кіць.
А ми з Джеком йдемо шукати вам грибочки. Джек, ну що, йдемо? Йдемо шукати грибочки, йдемо? Ну що, пішли? Пішли, давай, пішли. Ну що, друзі, починаємо сьогодні з бокового лісу, і ми тільки-тільки що з Джеком зайшли, походили хвилин може 10, і нам тут в листках відкривається перший білячок сьогодні, 21 жовтня 2023 року, в суботу, на годиннику 8.30, і в нас перший результат. Ось такий чудовий білий. Сьогодні взяв малу корзину, велику не брав, бо не бачу я смислу більше носити велику з собою по лісі. Дурно її таскаєш. А грибів більше навіть не можеш пів корзини добре назбирати. Та потім почищу зразу, покажу. От кістки жовтувати, ми зразу його геть вирізаємо. Гриб чистий, ось, бачите? Ну тепер гриби, точніше тепер білого гриба знайти, червивого, це дуже важко. Правда, у нас сьогодні дуже степліло. Це такий показник дуже класний, може ще полізуть гриби краще. Але можуть бути і червиві. Ну що, перший є, беремо в корзину. Взяв собі таку маленьку сьогодні, аби її назбирати, то й буде добре. Ну що, погнали далі. Я ще, друзі, тут покрутився, знайшов малого такого, ну, не став його знімати, але подивився краще, а то є біля нього ще такий, о, ще один вирився з листків, о, ці гриби лізуть молоді, бачите, молоденькі, лісі степліло, кав лісі, на дворі пішло потепління, вже другий день підряд, ну, тепло просто, капець. Ось таких три молодих красунчика поповнюють нам корзину, йдемо далі. Так що, ще гриби можуть бути, і може ще й опеньки полізти, так тепло. Так, народ, походили ми ще з Джеком хвилин, напевно, біля 20. Гриби даються дуже важко. Знайшли в одному місці 4 молодих, і тут нам попадає ще один молоденький. Ось, гриб молодесенький, лізе, це вже радує, значить грибний сезон ще в нас буде продовжуватися, не знаю скільки, але ще ми з вами гриби точно позбираємо. Така краса нам попадає, йдемо далі. І нарешті наступний білий грибочок. Ось такий гарний білячок. Краса. Подивіться, які вони гарні сьогодні нам попадають. Не часто, але за ними варто ходити. Там один, але такі налиті, гарні. Перед цим ми знайшли таких двох, щоб ще краса. І цей теж такий дуже гарний. Ну що, рибалка мені вже, друзі, подобається. Так що, йдемо, продовжуємо далі наш похід. Джек, ти далі йдеш чи ти лишаєшся? Я вже дочищаю гриба. Ось, бачите, попідмерзали вони з дурини. Чешу, кишуть. Ось такий чистосенький, гарний білий грибочок. Вітер чимраз посилюється і посилюється, все сильніший і сильніший. Він сприяє тому, що листочки опадають дуже швидко з дерев. Ліс сьогодні розговорився. Ну що, друзі, походили ми з Джеком. Ще трішки часу. На хвилин. Знову 10-15. І опять нам попадають два
два молоденькі. Ось такі два красунчика. Молодесенькі білі грибочки. Ось. Ну що, гриб починає далі рости. Вчора, сьогодні, кажу, потепліло. На дворі душно. Я зараз, напевно, вже бушлата скину. Зараз, напевно, буду ходити в одній футболці. В лісі дуже душно. Я вже упрів. Гриб молодесенький. Ось, затягаю горло, перепрошую. Ось. Гриб молодесенький, чистий. Ну, взагалі краса. Дивіться, рибний сезон продовжується. Збираємо рибочки, йдемо далі. І наступний білий гриб. І оп'ять молодесенький. Ось такий. Тому собі сховався в ложинах і змоху зазирав. О, ламав я його. Ламав. А за ним слідом ще один. Я його навіть не бачу. Ось. Тих два молоденьких. Оп'ять попадає. Беремо, йдемо далі. Ось, а там ще є молодесенький. Добре, накриємо його, хай лишається. Так, чистимо бігом. Бігом обчищаємо білячка і біжимо далі. Ось така краса, гриб чистенький. В корзині у нас вже ось такого. Ми майже година в лісі. І такий у нас результат. Час маємо, йдемо далі. Попадає нам наступний білий грибок. Недовго цього разу він залишився почекати. Ось такі собі тутечки. Оп'ять молодесенькі. О! Ось така бочечка. Красунчик. Забираємо. А тут таких два красення. Не міг пройти, аби їх не зняти. Дивіться, які. Як намальовані. А? Краса. І нарешті є в нас наступний. Ось такий. Гарний білячок. Відправляється поповнити нашу корзину. Такий гарний. Бачите, такі молоденькі попадають нам сьогодні. Ну просто ідеальні. Грибочки молоді. В лісі тепло. Одна насолода ходити ось таким осіннім лісом. Збирати сьогодні гриби. Перейшли ми, друзі, в інший ліс. В Бучині поки що нічого такого не бачив більше. Ну, але я ще пізніше вернуся туди назад, піду ще вниз. Перше вирішив перевірити дубину. І піду я ще в одне місце, там такий мішаний ліс. Подивимося, що там за біляками. Тут ми зайшли і зразу нам попадає червоний. Гарний червоничок. Заберемо. От, зараз чистим корзин у нас ось тако. Одні біленькі, гарні, молоденькі. І ось такий перший червоний нам дубині. Йдемо зараз, бігом за півгодинки, тут перебіжимо. І підемо ще одне місце і вернемося назад в Бучину. Так, і ще один нам попадає червонячок. Навіть бачу два, три. А перед цим я одного малого кинув. Якраз тут я його знайшов. Ось такий. Не хотів знімати, але замітив я ще, лише один малий росте. Це нехай лишається. Але замітив я ось цього. Вже думаю, зніму. Подивіться, це бочка. Ви бачили таких підосиновиків? Подивіться, який. О, м'ячик. М'ячик. Так, а тому є такий ще один. Червонячок, так. І тут вже такий від морозу. Не знаю, чи ми його навіть будемо брати. Він вже якийсь такий. Ой, він ж ніякий, цього ми лишимо. Ось таких два. Беремо, проводимо порядок, йдемо далі. І декілька кроків, і нам повезло оп'ять. Повезло оп'ять. Ще один. Ось такий. Молодесенький. І наступна радість.
попадає нам ось такий. Ось такий червонесенький, так? Не такий великий, на довгій нозі. Ну, сьогодні вони не дуже часто попадаються в дубині. Я вже майже одною стороною зійшов в самий низ. Зараз буду вертатися назад. Білого поки що ні одного. І червоняків тут не густо. Знайшов, може, 5 або 6 минулого разу. Бо знайшов біля 3 десятків. На сьогодні щось слабонько. А так. Йшли ми з Джеком, йшли, а тут на таке чудо набрели. О, полізло. Полізло собі сьогодні, 21 жовтня. Проходив ціле літо, цілу осінь. Не бачив ні одного. Це вужик. Вуж. Але дивно те, що так пізно він ще лазе. Напевно, виліз тому, що дуже сильно потепліло. Певно, перепутав, може, подумав, що весна вже знов і показався. Так що будьте обережні, якщо ще йдете в ліс, бо ось ще лазить попід ноги. Отак. Ну що, наші пошуки тривають. Ми вже в лісі майже 3 години. От. З грибами не густо, десь там. Бучені ми находили трохи білих. Збіг сюди в дубину, вже немає нічого. На дворі дуже степліло. Так парко. Аж вужат перенедавно бачив, вам показував. Ось. Це означає, що? Мабуть, наступного тижня буде варта ще, хто планує, і хто не назбирав собі ще грибів, поїхати і піти в ліси. Поступила інформація буквально до мене, хвилин 15 назад дзвонили до мене знайомі, що бачили людей, які йшли з ведрами там в один лісок у нас, в якому ростуть опеньки. І людей йшло багато сьогодні туди, значить просто так вони туди не йшли, напевно кинулися опеньки. Ну якщо завтра буде бажання і охота, можливо ми підемо перевіримо. Ну, бачу, що по такій погоді, як степліло, то, напевно, буде варто на наступний тиждень походити і поїхати по лісах. Це буде, напевно, останні шанси ще щось цього року підзбирати. І білий грибок, як ви бачите самі, я сьогодні всі, що находив, всі молодесенькі, гарні, тільки-тільки починають вилазити. От. Мабуть, гриби ще підуть всі. На кінець жовтня це ще все можливо. І на початок листопада ще можуть бути і білі гарні, і опеньки, і всі остальні гриби. Ну що, дивимося, йдемо, що ми з Джеком щось пробувати знайти вперед. Так, зробили легонький перевал. Пара хвилин відпочити. І підемо далі. Корзині у нас таку. Дамо Джекові перекусити трохи. Печенько. О, добре, правда? Він любить печенько. Чи не любить? Любить. Добре, найджек доїдаєте. Йдемо зараз. Тому що за цією посадкою там є ще гарні місця. Подивимося, є там ще білі. Добре, немає. Вертаємося ще назад по бучені. І будемо брати напрямок назад додому. Ой, ходили ми цього разу дуже довго. Обійшов я ще декілька місць. А в загальному забрало мене часу більше як 1.5 години дурного ходу. Ну, але то таке є. Такі-то гриби тепер осені, ще так пізно. Коротше що, походили ми по тих місцях і вернувся я назад сюди в бучину. І тут покрутився півгодини, а тут нас зустрічає ось таке. І тут ще такий один. Вернувся там, де зранку починали. А куточки є. Зараз ми ще все ретельно тут перейдемо. Тут таких два, почну з меншого.
Ось така маленька бочка. І тут такий красавчик. О, такі. Два біляка нам попадає. Ну це бомба. Напевно, дурно я згаю купа часу. Треба було ходити в бучині і шукати. І не ходити нікуди. Ну, ніколи тут не вгадаю, щоб правильно поступити. Ну нічого, ще маємо трохи час. Біжимо ще. Може тут ще щось нашпортаємо. Ну що, друзі. Тих два ще там біля корзини. Бачите? Там я їх знайшов. Пішов тут ближче до дороги. А тут нам 1, 2, 3, 4 таких молоденьких білячка. Ось така краса. Нам попадає. 4 молоденьких. Супер. 3, 2, 6. Ля-ля. Ну що, чистимо, йдемо далі. А краса. Це бочки гарні, молоденькі. Одна на солодочці збирає. Чисті. Чує моє серце, що буде ще одна хвиля гарних білих грибів. В лісі дуже сильний вітер. Тут просто тумба. Ось така краса нам попадає, друзі. І такий ще один полубанчик. Цей попов червивий, подивіться. Бачите? Червивий. От тобі що знаєш, потепліло. Перший гриб на сьогодні червивий. Тому шапка має бути добра. Беремо. Їдемо далі. Дорога. А на дорозі, догадайте хто, а на дорозі подивіться який там шляпус. По лісі ходиш, нема, на дорогу вийдеш і зразу є. Дивіться, який це білячок, що красень, то красень. У лісі вітер страшний. Позатягало, захмарилось. Ще може зараз пригнати нам дощ. О, ось такий красунчик нам попадає. Вириваємо його. Так легонько собі сидить. А він в такому собі вологому місці. Недурно він тут кавиріс. Мабуть, була колобаня. Ці фусі. От, і він собі тут кавискочив. От такий красавець. Корзині у нас ось тако. Перед цим я був знайшов ось такого одного, навіть його не знімав. І, по-моєму, ще двох малесеньких, малих білих теж не знімав. Ну, от цей вже такий вартий уваги. Рішив його зняти. Ну що, йдемо ми ще зараз вниз. Якщо встигнемо, бо збирається, буде, напевне, дощ. Там подивимося одні місця і вертаємося геть назад додому. Так, ще вам трошки лісу показую. І буде на сьогодні, на 21 жовтня 2023 року, наш грибний похід до лісу завершено. Зараз показую, що ми тут з Джеком назбирали. Збирали небагато. Ось таких гарних молоденьких грибочків. Майже все білий гриб. Ну і тут є десь біля 20. Гриби молодесенькі. І може за 5 червоняків. Ось тако ми сьогодні з вами назбирали. Ну що, на цьому, глядачі, все. Дасть Бог, як все буде добре, зустрінемося з вами на наступних тихих полюваннях. Па-па!
Я бачу грибників, шукають гриби в цьому лісі. А в цьому лісі, наскільки знаю, грибів немає. Мабуть, ми зараз їх порадуємо. Але тільки за одною умовою. Якщо підписані на канал, то ми ці гриби віддамо. Доброго дня! Ну що, щось є тут? Можу вас порадувати трохи. Можу вас трохи порадувати. Грибами. Трохи далеченько. Ні, якщо далеченько, я не знаю. Білі? Білі? Ні, класні такі. Класні. Бачимо, скільки грибів насобирали. Можу вам віддати їх. Одна умова. Яка? На канал підписані на ютубі? Гриби Прикарпаття, не підпис? Ну, підписуйтесь, трохи вас зніму. І гриби вам віддаю. Добре, підпис, що знайдемо. А? Що знайдемо вас. Шукайте. Канова фішка. Бо грибів собі назбирали забагато вже. Так забагато. А ви, я так поняв, не місцеві, напевно. Ні. Персонал. Майже місцеве. Ага. То що однокласника? Ага. Поняв, добре. Передасте привіт. Це ваш клопець, так? Як звати? Іван. Іван. Мене Коля. Так, давай, знайдіть. Що було? Так, воно потрібно. Тільки кошобока. Куди? А, я його бачила вже два рази. Де? Але біля магазину. Де? Джек. Ось це наш канал. Ага. По гриби. Тут підписуйтесь. Я це знаю. Гриби Прикарпаття. Гриби Прикарпаття показують. Глядачам ви бачили. Все. О. Підписка оформлена. Оформлена. Буду радий, як будете дивитися. Будемо дивитися. Прошу, пересипайте собі. Грибочки та всі забирайте. Мені не потрібно. Я шукав, хто перший попадає, тому віддаю. Вам повезло сьогодні. Це така буде. Нова рубрика у нас на каналі. Я про не знаю, що це за гриби. Ні, ці гриби гет. Погані? Так, ці гриби гет. Перший закон грибника, якщо не знаєш, його не береш. Ага. Коли 100% впевнений, тоді забирає. Добре. Бо то можна раз з'їсти. Всі можете брати, це білий гриб і підосинник. А, то я знаю, ці як це? Білі гриби, це все. Це теж білий? Так, тож старенькі такі вже. Ага. Я просто знаю такі білі, Віталя показував. Такий теж. Ну, Віталік такий грибник, наскільки я знаю. Але він деколи любить піти в ліс. Ні, ну так, тільки грибів можна не знайти. Такі маленькі, класні. Ось пані там наляла з тобою вийшли. Кинемо патика, він любить патик. От, візьми патик, кинемо, він зараз буде довольний. Тільки не в мене. Ще біжи. Ну. На патик. Ну. Все, він вже моя робота. О, ви назбирали і... Ой, клас. Дякую вам. Вам дякую, добре. Придемо з цією торбою. Велика вам все. Дякую. Щасти. До побачення. Так, глядачі, ну що. Перша спроба у нас пройшла успішно. Відтепер і до кінця сезону. Не знаю, скільки там ще днів лишилося. Всі білі гриби, які ми будемо знаходити, всі будемо віддавати першим зустрічним людям, які будуть попадатися нам на виході з лісу. Ось, сьогодні йшли, перших зустріли. Головна умова бути підписаним на канал. Ну, люди були не підписані, зразу в лісі підписалися. Получили гарний презент. Назбирали, правда, бачили якісь самі гриби. Добре, що я вчасно надійшов. То були б ще поїли негарних грибочків. Ось, так що... Лишаємося на каналі, підписуємось, пальці вверх.
Бо, хто знає, може ми якраз з вами зустрінемося. І ви получите класних білих грибочків. Па-па, до нової зустрічі.